Співробітники КБ «Південне» та Павлоградського хімічного заводу стверджують, Міністерство оборони України за бажанням може легко отримати провідні види ракетної зброї різних країн світу. Для цього потрібно лише профінансувати відповідні проекти підприємств космічної галузі Дніпропетровщини та інших регіонів країни. 17 таких проєктів вже узгодили з посадовцями та успішно реалізують у Павлограді. На розгляд відправили ще близько 60. Справа в тому, що конструктори та інженери кожної області мають міжнародні контракти з розробки і створення ракетних носіїв, боєприпасів та їх окремих складових. Тож Міністерство оборони, як замовнику, треба лише систематизувати їх і зробити власні відповідні замовлення. Таким чином, всього через декілька років українська армія зможе отримати модернізовані ракетні носії. Багато ще залишилось людей, які бажають, чтобы их возможности были использованы государством. И этим надо просто воспользоваться. И вот мы, как Павлоградский химический завод, как КБ «Южный», допустим, мы готовы предложить эти варианты, поэтому мы их даем. Мы сегодня как бы готовы подставить плечо государству. Мы сегодня готовы те ресурсы, те проекты, те наработки, которые мы сегодня делаем в рамках международных контрактов, мы сегодня говорим, возьмите их, вот они есть, готовы, это какая-то часть задела, которую мы уже сделали. Но сегодня государство должно это понимать и должно как бы вложить в это дело свои собственные средства. И тогда мы в течение, ну не знаю, 3-5 лет сможем нашу армию вооружить самым современным ракетным оружием.